Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про важливе. Поки вся країна спостерігає всі ці танці з бубном навколо Єрмака, його гадалок і прийняттям рішень, ми поговоримо про інше. Про те, які перспективи взагалі у всіх цих справ. Бо Міндіч, Кісель, Єрмак, Тимошенко, та їх вже безліч. Але ж таке відчуття, що хвиля тільки набирає обертів, а хочеться побачити фінал. І будемо сьогодні говорити про це з людиною, яка дуже добре в цих питаннях розбирається. Сьогодні з нами фаховий юрист, професійний адвокат, народний депутат багатьох скликань і голова комітету Парламентської асамблеї Ради Європи з питань обрання суддів Європейського суду з прав людини Сергій Власенко. Вітаю. Я ніякі регалії не пропустив. Ну, єдине, що для об'єктивності, давай скажемо, що я член фракції «Батьківщина» і в питанні політичних переслідувань Юлії Тимошенко, звичайно, що я маю таку особисту думку і особисто в це залучений. В справі Єрмака, Міндіча не залучений особисто, а от справу Тимошенка я не можу займатися адвокатською діяльністю, але я розумію, що відбувається в справі, глибоко розумію, що відбувається в справі і знайомий з матеріалами. Дивись, тебе можна любити, не любити, але факт... Не треба мене ні любити, ні не любити. Почекай. Але факт такий, що ти дійсно один з тих людей, які є фаховими адвокатами, був фаховим адвокатом, зараз ти фаховий політик. Про що мова? Ти доволі відомий був адвокат, ти був адвокат в гучних справах, а найцікавіше, що багато хто вважає тебе і сьогодні людиною, яка, ну, скажімо так, впливає на питання судочинства в Україні, формування судочинства. Це не телефонне право, це не телефонне право, а саме формування судочинства в Україні. Ти розбираєшся в цих питаннях. Саме тому я тебе і запросив. Я спочатку запитав, чи є конфлікт інтересів в тебе? Немає, я не вбачаю. Я тобі скажу більше, вибач, я додав собі ще одної регалії, згадаю ще одну свою регалію. Я генеральний доповідач Парламентської асамблеї Ради Європи з питань етики і антикорупції. Тому як генеральний доповідач я можу сказати достатньо фахово, що конфлікту інтересів тут немає. Супер, бо мене це хвилювало. Я би не хотів, щоб це було. Ні, у мене є особистісне ставлення до цієї справи, але конфлікту інтересів немає. Це дві різних речі. Це дві різних речі. Я розумію. І це треба теж увагу на це звертати. Я про це відверто говорю. Тому і поговоримо. Давай почнемо з найгучнішої справи. Єрмак. Дивись, от історія з Єрмаком, з цим справою. По-перше, я зразу скажу, що ні для кого не було таємницею в політикуму. Останні дні всі знали, що от йому повинні вручити підозру. Більше того, цю підозру повинні були дати йому ще до 2 лютого, коли почався той трек з перемовинами. Ми всі це знали, чули, пам'ятаємо. Але цього не сталося. Зараз відбулося. Давай почнемо з цього. Чому зараз ця підозра дана? Тому що зібрали максимум матеріалу, тому що суспільство дотисло і, до речі, чому не вручали дійсно раніше? Ну, дивись, з одного боку, конспірологічні теорії – це така історія складна, з одного боку, але з другого боку, я би розпочав трошки із більш загальних речей. Ну, давайте подивимось на те, що таке НАБУ, САП, бо це, на моє переконання, це єдиний орган, на жаль, це не 2 органи, це 1 орган. І що таке ВАКС? ВАКС – це 3-й орган в цій тріаді. Ну, насправді це органи, які колись були створені задля того, щоб боротися із системною корупцією. Реально боротися в правоохоронному сенсі цього слова. Я завжди задаю всім, хто зі мною сперечається, одне просте питання. От поклавши руку на серце, скажіть, будь ласка, 10 років назад корупція була більше чи менше, ніж зараз? Я тобі відповім. Я тобі зараз відповім. Да, будь ласка. Корупція дійсно була менша, але і страх політиків, що їх спіймають, особливо після створення НАБУ, був набагато більшим. Сьогодні... Я дозволю собі з тобою не погодитись. Я перебуваю всередині політикуму, всередині парламенту зараз. І порівняти ситуацію 10 років назад і сьогодні абсолютно неможливо. Перше, корупція збільшилась. Це
Факт. Ми можемо щось говорити, щось не говорити, але кожен це Особливо хай після оцінить сам. 2019 року. Як на мене, корупція збільшилась. А це означає, що ці органи не виконують своє завдання. Вони не борються з корупцією. А для того, щоб їх не розіп'яли, ну бо корупція збільшується і збільшується і збільшується, на них витрачаються кошти, вони часто займаються профанацією боротьби з корупцією. Якщо ви розумна і тверезомисляча людина, ви можете побачити абсолютно чіткий алгоритм, який використовується в усіх останніх справах. Вони забезпечують, вони проводять негласні слідчо-розшукові дії. В перекладі на нормальну мову це прослушка і запис. Далі вони цей запис зливають дружнім журналістам, які у них працюють на підхваті. Ці дружні журналісти починають це обсмоктувати, а потім з'являється якийсь юридичний документ, який називається повідомлення про підозру. Якщо говорити з точки зору піарної і з точки зору потрапляння в очікування суспільства, то це потрапляння в яблучко, бо суспільство хоче боротьби з корупцією, суспільство не розуміє, що таке, чим відрізняється кримінальне провадження від журналістського розслідування. Суспільство не розуміє, що згідно з Українським кримінально-процесуальним кодексом вина особи повинна бути доведена поза межами будь-якого розумного сумніву. Суспільство не розуміє, що таке доказ у кримінальному провадженні. Суспільство слухає оту локшину, яку їм вішають дуже часто, не завжди, а дуже часто, на вуха, розповідаючи якісь журналістські розслідування або розповідаючи матеріали кримінальних проваджень, і суспільство аплодує. Але повірте, це ні до чого хорошого не приведе. До речі, зверну увагу, у нас з'явився новий жанр уже практично. Да? Якщо раніше публікували плівки, то тепер уже хтось зачитує протоколи НСРД. Тобто ми не чуємо... Можна я переб'ю? А чому, до речі, скажи мені, будь ласка, сьогодні зачитують, і я, до речі, декілька журналістів запитував, ну, скажімо так... А хочеш, я тобі спочатку скажу іншу річ. Ні, чому... В справі Тимошенко захист провів аналіз і співставив запис із протоколом НСРД. Тобто протокол – це те, що друкує НАБУ, на аркуші паперу, що це нібито роздруковка того, що говорять. Так от у справі Тимошенка, де вся розмова займає 19 хвилин всього, 57 невідповідностей між записом фізичним, який звучить, і тим, що надруковано. Причому невідповідності наступного характеру. Припустимо, на записі слово «гроші» немає, а в протоколі слово «гроші» в цьому місці є. Але ж звірка дає можливість переконатися, що вони відрізняються. Але все-таки, повертаючись... Ні, почекай. Повертаючись, чому зачитують? Чому навіть не показують роздруківку? Бо більше того... Я тобі поясню, я ж тобі кажу, що це може бути притягненням. Якщо в розмові, це моє припущення, полягає в тому, що якщо в розмові на 19 хвилин 57 нестиковок, то уяви собі, скільки нестиковок в тих роздруковках, які вони дали. Ніхто ж не чув запис, ніхто ж не знає, що на записі. А якщо ти в розмові слово «домовленості» чи слово якесь інше міняєш на слово «гроші», то зразу текст стає абсолютно іншим. Я не захищаю нікого. Я кажу про інше. Я тут наведу зараз один приклад. І, до речі, публікацію, це не публікація, це злив матеріалів кримінальних проваджень. По-перше, це кримінально каране діяння, це злочин, злив кримінальних проваджень. Це злочин. А хіба це от те, що злили, плівки, я повертаюсь зразу ж до питань. Це ж фактично роздруковки того, що вже озвучено в суді
передано стороні захисту, Ні, передано суду. ні, дивись. Давай По розберемо. Я хочу розібрати. Серйозно, бувають різні варіанти. У справі Тимошенко це так, давай бо не ці Тимошенко, матеріали... давай Тимошенка окремо. Давай розберемось. Єрмак Мініч. Мені цікаво от саме спочатку з цього. От Дивись. зараз озвучив Ткач, Гончаренко, Железняк. Вони озвучили. А це ж фактично вони озвучили ці протоколи, які зачитані були в суді. Ні, зачитані в суді вони були коли? При закрите засідання було по Галущенка, і це звідти. Ще раз, закрите засідання. Це означає, що це ж не є відкриті матеріали. Я тому запитую тебе, поясни мені, я хочу розібратися. Відбувається це дуже просто. Коли НАБУ і САП, коли їм нема що сказати, вони через ручних журналістів або ручних людей, які себе називають журналістами, вкидають в незаконний спосіб ці матеріали. І далі починається звичайна піарна публічна атака. Я не кажу, правда те, що в тих матеріалах, чи неправда. Я кажу про інше. Я кажу про те, що не можна розголошувати дані досудового розслідування. А це вже набуло системного характеру. І я ж кажу ще раз, якщо раніше зливали в сам голос, то тепер їм легше злити аркуші паперу. І це все неправильно, бо це приводить сторони процесу в різні умови. Це, до речі, ми згадали парламентську асамблею. Парламентська асамблея в квітні прийняла резолюцію, якою звертається до журналістів не цькувати політиків на ранній стадії кримінального провадження. Тому що це може призвести до непоправних результатів. І це пишуть європейські політики, це не українська делегація це придумала. Але, на жаль, у нас це все діє поза правилами. Я хочу сказати, і вони це все мотивують тим, що це чутливі для держави питання. Я хочу навести отакий приклад. Місяці 2,5 назад у Великій Британії відбувся величезний скандал. В межах справи Епштейна було проведено обшук, і на короткий період часу було затримано колишнього принца Ендрю. Я тобі скажу, я перечитав прес-реліз поліції того графства, де це відбувалось. Прес-реліз звучав, я цитую дуже близько до оригіналу, наступним чином. Дійсно, сьогодні, о такій-то годині, були проведені слідчі дії з особою віком близько 60 років. Крапка. Далі написано. Увага всім головним редакторам. Двокрапка. Ми зараз проводимо розслідування, а тому коментарі зараз не надаємо. Коментарі надамо пізніше, на пізній стадії процесу. Оце ідеальний прес-реліз в надчутливій справі, бо, повірте, справа Епштейна для світу – це значно більше, ніж справа будь-яка в Україні. Але навіть в такій чутливій справі поліцейські написали, іде розслідування, ми не можемо коментувати, ми прокоментуємо пізніше, коли матеріали будуть в суді. Якщо ми хочемо жити як в Англії, у Великій Британії, наші правоохоронні органи повинні діяти як правоохоронні органи Великої Британії. А що ж зробили наші? Наші вибігли вдвох знов, Клименко і Кривонос. А чого вони вдвох весь час ходять? У мене просте питання. Один прокурор повинен наглядати за діяльністю детектива. Наглядати і контролювати. Чого вони ходять вдвох? Я тобі пропоную тут. Тут я поясню тобі. Будь ласка. Суспільство хоче відповіді чути від двох. Щоб не було підозри... Ні, почекай. Вибач, фразу «суспільство хоче», будь ласка, забудь. Будь ласка, забудь. Суспільство хоче повісити всіх депутатів. І що далі? Ти поставив запитання. Я тобі відповідаю. Тому що є, скажімо так, запит суспільства. Це перше. Друге. Є реальна проблема з тим, що, давай відверто, у нас з корупцією борються в стилі
рибалки на National Geographic. Ти погодься з цим. Ну, якщо я помиляюсь, Помиляєшся. нас ловять, показують, відпускають. Ні, не так, не так. Вони не здатні нікого впіймати. Юридично. Почекай, ну, як не Юридично, я підкреслюю ще раз. Стоп, це інша історія. Ти кажеш про Ні, так це доведення не інша факту. історія. Так це ключова історія. Ми ж Так. зараз з тобою говоримо не про політику. Почекай. Ми ж зараз говоримо про юриспруденцію. Це Так, ж інші я тому речі. хочу сказати, я хочу тебе запитати. Дивись, а коли ти кажеш, що зливають це журналістам, а той же самий Железняк каже, що інформацію зливають представники захисту. Твій колега каже про те, що це зливає сторона захисту. Це перше. Друге, ти можеш почекати? Санкції взагалі накладають на Богдана за надто злив. Ні, це абсурдна ситуація, це точно абсурдна. Це взагалі треш. Я тобі хочу сказати, я вперше... Ні, санкції на Богдана – це абсурд. Я вперше наглядно побачив, як виглядає українська приказка: хто всрався невістка, та її нема, а ото жупан висить. І от з Богданом це ідеальна просто ілюстрація. Але, повертаючись до цієї історії, хто злив, ми не знаємо. Не доведено. Але... Можна я зразу відреагую? Дивись, хто би не злив, це злочин. Розголошення даних досудового розслідування – це злочин, кримінально каране діяння. Але вони вже озвучені в суді. Вони вже не є в закритому засіданні, вибач. Так для того і закрите засідання проводиться. Але я тобі кажу ще раз, будь-який злив матеріалів – це неправильно. Навіть в тому єдиному аудиті НАБУ, який було проведено 1,5 роки назад, написано, що зливи НАБУ носять системний характер, і це проблема. Бо це реальна проблема. Я ще раз підкреслюю, хто би не зливав, але проблема полягає в тому, що ніхто ці зливи не хоче розслідувати. Чому? Тому що вийдуть самі на себе. Я не знаю, хто зливав в цьому випадку. Можливо, адвокати, можливо, не адвокати. Але є десятки випадків, коли зливають самі набушники або сапівці. І це означає, що рано чи пізно, якщо вони до цього питання почнуть підходити однаково до всіх зливів, вони вийдуть самі на себе. Бо це їхня методика. Їхня методика. Ну, ми ж з тобою перед ефіром задавали питання, яким чином весь час, кожен раз Ткач разом з НАБУ, як прес-служба НАБУ, опиняється в місцях проведення слідчих дій. Я тобі сказав, я не знаю. Я знаю. Ну, його заздалегідь попереджають. Ну, це ж очевидна річ. Я до цього дійшов логічним, простим, логічним шляхом. А є ще один варіант. Ну, я тобі просто підкажу. Ткач може комунікувати з кимось з прес-служби. Прес-служба, почекай, секунду, тут я. Прес-служба, розуміючи, що ми живемо, на жаль, в цей час, де юриспруденція на другому місці після піару і інформаційного... Так тоді ми не держава. Якщо у нас юриспруденція на другому місці після піару, ми не держава. Але це не державний механізм. Порушень закону ж немає в тому, що там з'явився Ткач. Давай відверто. Ні, порушення закону є в тому, що він заздалегідь знав, де будуть проводити слідчі дії. Бо це знов розкриття таємниці слідства. Дивись, я тобі скажу, коли вони проводили незаконний обшук у Тимошенка, Тимошенко повернеться. Ні, я просто порівняти хочу. У тебе кожен другий приклад на Тимошенка. Ні, так просто я цю справу дуже добре знаю, і я хочу порівняти. Так вони заїхали туди вночі, заблокували всі в'їзди бусиками і не пускали депутатів на територію. Впродовж 6 годин. Але журналістів теж не було. Ще раз, були й журналісти, не пускали нікого. Зрозуміло. А тут вони приїхали з своєю прес-групою, все відзняли, що їм треба, показали, зробили із цього шоу. І ти абсолютно правий. Я хочу з тобою погодитись в тому, що ти сказав, юриспруденція у нас на другому або на третьому місці. Але, повертаючись до так званих журналістів, так ці всі журналісти, вони ж самі, коли, подивись, знову, згадали Ткача, давай будемо згадувати Ткача весь час. Коли ти подивишся будь-яке розслідування, так зване розслідування Ткача, він же кожен раз говорить, виходячи з інформації з моїх джерел в правоохоронних органах, відбулося то-то. Що це таке? Дивись, навіть я в своїх дописах пишу, злі язики з Банкової
Ні, Надали дивись, мені дивись, інформацію. з Банкової, з Верховної Ради, з До речі, з політики, Верховної Ради я з пишу Кабінету завжди. міністрів. Вибач, Це з не Верховної Ради. слідство. Вибач, з Верховної Ради я завжди пишу добрі язики з Верховної Хорошо. Ради. Мені Хорошо. надали. Але це не слідство. А там є таємниця слідства. Нема таємниці у Верховній Раді. Це публічний орган публічної влади. А в правоохоронній системі є таємниця слідства. Почув І тебе. в цьому різниця. Почув тебе. І я кажу ще раз: знаєш, у нас зараз складається враження, що я там захищаю Єрмака, чи Чернишова, чи Ну, ти Мідіча. точно не є. Дивись, отут я можу сказати. з Я нашим захищаю ти не захищаю є право тою бути. людиною. Почекай. Ти не Да. є тою людиною, яка є симпатиком Єрмака або Чернишова. Це я знаю 100%. Більше того, ти дійсно, ми з тобою дуже багато сварилися навіть в парі навколо юридичних питань, тому що для тебе justice, справедливість на першому місці в питанні правосуддя. Це я, хоча у нас з тобою в багатьох питаннях і співпадали точки зору, але дещо ти впирався і пояснював мені, і я, до речі, вдячний за це, що революційна доцільність вбиває юриспруденцію і законність. Це я Дивись, нам треба, Я нам буду треба сказати, дуже добре чекай. знати власну історію. Ну, у нас в нашій країні уже був період історії з там 17-го по, ну, хорошо, в нашій країні ні, але пізніше, окей, з 22-го року по там 53-й рік у нас уже у нас правила революційна доцільність. І, чесно кажучи, я жахаюсь, коли от я дивлюся на ці процеси, так звані антикорупційні, і коли нема взагалі юриспруденції, є хороше журналістське розслідування, нема питань. Але від журналістського розслідування до кримінального провадження величезна дистанція. І цей шлях треба пройти. Супер, так журналісти роблять це розслідування, а далі правоохоронці повинні закінчити цю історію. Правильно. Жирну крапку в судовому процесі, яку фіналізує суд своїм рішенням. Правильно, друже мій, але коли я від прокурора в судовому засіданні чую слова «ймовірно», «можливо», «напевно», «скоріш за все», «може», мене починають шляхи трафляти, як кажуть у Львові. Бо оце до юриспруденції не має ніякого відношення. І коли дівочка-прокурор, так, не ображай, будь ласка, прокурора. Дівочка-прокурор, верзені, вона що, мальчик-прокурор? Ні, вона ж не мальчик. Вона жінка-прокурор. Ну, хорошо, жінка-прокурор. І давай відверто, її кинули на амбразуру, і це було зрозуміло. Її саме кинули на амбразуру. Я, до речі, чому? Так дивись, а по-чесному, дивись, а якщо по-чесному, повинен був прийти Клименко, керівник САПу. Тут я погоджуюсь з тобою на 100%. І представляти сторону захисту. І відповідати на незручні питання захисту. І представляти сторону обвинувачення, вибач. І відповідати на незручні питання захисту. І якщо там лажа, то він би ніс персональну відповідальність. Виставили, як ти кажеш, жінку, я кажу дівчинку, ну окей, хорошо, жінку. Виставили жінку. Я не бачив там жодної гарний опус, гарне журналістське розслідування, прекрасне. До юриспруденції немає ніякого відношення. На моє глибоке переконання. І це, ну повірте, я ж кажу, коли я дивлюся оце все, мені це нагадує сталінські процеси 37-го року. Був такий Василь Васильович Ульріх. Це був голова воєнної колегії Верховного суду. Такий невисокого росту, розовощокий дядька. От він сидів, він був голова на всіх процесах. Прокурор Вишинський. І разом з прокурором Вишинським. Ну, Вишинський закінчив непогано. А як Ульріх закінчив? В 51-му році помер від інфаркту. Але він з 26-го до 48-го року був голова воєнної колегії Верховного суду. Так от, Ульріх от такий там сидів, Вишинський отут. Мільйони людей по радіо слухали і аплодували процесам над ворогами народу. Всі покази вибиті силою. Люди робили спробу захищатися юридично, їм казали, ви вороги народу, ви не маєте права на захист. Я не хочу повторення оцього. Я за те, щоб боротися з корупцією. Але для того, щоб боротися з корупцією, правоохоронні органи повинні
професійно, якісно виконати свою роботу, не просто когось записати десь, а провести роботу, доказати рух коштів, показати інші докази. А у мене просте питання: а чого аудіо є, а відео нема? Скажіть мені, будь ласка. А чого взагалі ніякого відео нема? А може А відео що? залишили для якоїсь закритої частини, яка буде далі? Дивись. Ну, може, але поки що ми не бачимо такого Ні, ну дивись, ну по Міндічу вже ж був пік скандалу, да? Уже вони викинули плівки, уже з голосом. Вони викинули, не зливали. Викинули самі, хоча це теж, я вважаю, порушення права сторони, ну, це порушення рівності сторін, бо захист не може викидувати таку інформацію, а слідство може. Але от... Дивись, я з собою не сперечаюся, я розумів. У мене єдина маленька пауза. Секунду. Да. Я хочу звернутися до наших глядачів. Будь Бо це законний жанр. Так треба. Друзі, ви дивитесь зараз за цією палкою сваркою, де дискусією. До речі, я от зараз розумію ще краще, як ілюструється фраза «закон не завжди справедливий, справедливість не завжди законна». До речі, зараз оце наглядний приклад. Бо хтось на боці справедливості, хтось на боці закону, не будемо вказувати, але питання в іншому. Давайте ви будете на боці справедливості і закону одночасно. Тому поставте ви зараз вподобайку, прокоментуйте, поширте відео і підпишіться. І буде всім нам щастя, тому що ми робимо для вас цей контент і хочемо вашу підтримку для каналу. Тому, будь ласка, зараз зробіть це, напишіть, до речі, що ви думаєте з цього приводу. Що домінує? Законність чи справедливість? І, до речі, завжди думайте, що буде домінувати, якщо ви потрапите в суд. Це завжди хвилює всіх, навпаки, це не хвилює всіх, поки вони не потрапляють в суд. Далі всі хочуть законності, до речі, по відношенню до себе. Так от питання, чи хочете ви, щоб домінувала законність чи справедливість, що домінує? Ну і напишіть, з якого міста, селища, країни, регіону ви дивитесь зараз цей ефір. Пишіть, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Дякую, що ви активні і не пасивні. Пане Сергію, скажи мені, будь ласка, повертаючись все ж таки до справи Єрмака, я хочу все ж таки поставити одне головне питання. Давай. Які перспективи цієї справи? Я хочу запитати тебе як адвоката, який бачить нюанси, тому що я це поясню. Я, до речі, за те, щоб він отримав строк. От я тобі чесно кажу. Не тому, що він мені не подобається, а тому, що я розумію, що він створив. Але при цьому я хочу, щоб це було доведено в суді. Почекай. Хочу, щоб це було доведено в суді. І от я хочу запитати, на сьогоднішній день позиція антикорупційних органів виглядає як така, яка може досягнути потрібного їм результату. Дивись, ну, по-перше, якщо говорити, так би мовити, формалістично, ну, по-перше, щодо твоєї палкої промови і звернення до глядачів, я переконаний в тому, що не повинно бути конкуренції між справедливістю і законом. Це раз. По-друге, юриспруденція – це процедура. Якщо не дотримана процедура, немає юриспруденції. Третє, якщо ми хочемо бути європейською країною, ми повинні сповідувати принцип справедливості і верховенства права. Да, я би теж хотів, можливо, з точки зору людської, щоб хтось потрапив у в'язницю і так далі, і так далі. Але у в'язниці повинні знаходитися ті люди, вина яких доведена незалежним, неупередженим судом, поза межами будь-якого розумного сумніву, як про це пише Кримінальний кодекс. Поза межами будь-якого розумного сумніву. Ось про що йдеться. І якщо слідство, а дивись, проблема полягає в тому, що слідство не хоче займатися професійною роботою, тому що збирати докази кримінальних проваджень, особливо корупційних, дуже важко. Бо це складні злочини. Значно легше підбурювати суспільну думку всякою, ну, не фігньою, а всякими матеріалами, які, я кажу ще раз, є гарним журналістським розслідуванням, але не можуть бути достатніми для обвинувачення особи. Але що зараз зачитала в суді прокурор САП. Що вона зачитала? Те, що вона зачитала. Що вона зачитала? Почекай. Перемовини, факти, все інше.
це може надати можливість засудити Єрмака на підставі того, що ти почув. Послухай, для цього їй треба довести, перше, що вони цю інформацію зняли з телефона Єрмака. Раз. Ні, ну ти ж не думаєш, що вони просто від балди сказали. Я не знаю. Їм це треба довести. Експертиза для цього є. Експертиза, вона так зараз про експертизи поговоримо, але хоча б хай зроблять експертизу. А що ти думаєш, що вона не зроблена? Ну, не знаю. Ні, я переконаний, що точно немає експертизи у них. Та як немає? Ну, почекай, при вилученні телефона його зразу відправляють на експертизу. Ти що? А як вони його розблокували? А як вони його отримали? А ти знаєш, почекай, а ти знаєш, я тобі наведу один приклад. Я не кажу, що так відбулось в цій справі. Але є один приклад, який я знаю достеменно. По Тимошенко? Ні. В іншій справі. Про Тимошенко ми поговоримо. До речі, про Тимошенко вони не видають їй запис для проведення експертизи захистом. Бояться. Далі. Так от, який був випадок? Людину звинувачували в корупційному злочині. За ним 3 або 4 тижні їздила наружка відповідного правоохоронного органу. Вони возили з собою телефон. Їздили за ним постійно і ходили за ним постійно 3 тижні. Після цього вони цей телефон принесли в суд і сказали, що це телефон цієї людини. І коли почали перевіряти, то дійсно з'ясувалося, що цей другий телефон постійно перебував в тій самій соті, в якій перебував основний телефон цієї людини. Як тобі таке? Я здивований, але це ж не НАБУ і САП робило. Дивись, я не буду зараз говорити, який правоохоронний орган це робив. Не буду говорити. Але така інформація існує. І такі схеми існують. Так от для того, щоб довести, що це все правда, це перше, треба довести, що це телефон Єрмака раз. По-друге, повертаюся до прикладу 57 помилок в 19-хвилинній розмові. А де у нас сьогодні гарантія, сьогодні я підкреслюю, гарантія, що вона все зачитала коректно? Нема такої гарантії. Ми цього не знаємо. І їм треба довести, що це відповідає тому, що вони зафіксували. Але якщо вони фіксують, так як вони зафіксували обшук в моєму кабінеті, а вони зайшли до мене в кабінет, коли обшуковували Тимошенка, знаючи, що це мій кабінет, вони туди зайшли, а протокол обшуку не склали. Як тобі таке? Ну, наскільки я пам'ятаю, ти як народний депутат, в тебе є недоторканність саме в тебе і твоєго Нема в мене недоторканність і в приміщенні нема. Проблема не в тому, що вони туди зайшли. А що, знято вже? Звісно. З 19-го року. А, це тоді, коли вони... А вони і це проголосували? Да. Дебіли. Але я ще раз тобі скажу, проблема не в цьому. Чи мали вони право зайти, чи не мали, це друга дискусія. Але вони зайшли в мій кабінет. Його немає, цього протоколу, чи вам його не надали? Його немає. Його не існує. Протоколу обшуку мого кабінету немає. Нема. І на сьогоднішній день я звернувся в ДБР щодо порушення кримінальної справи, вони мені відмовили, я вимушений був іти в Печерський суд, і через Печерський суд примусив внести в ЄРДР відомості, і зараз воно там ні шатка, ні валка якось розслідується, і я роблю спробу, оскільки мене визнано потерпілим у цьому провадженні, я роблю спробу примусити ДБР розслідувати незаконний вхід в приміщення, яким я користуюсь. От що відбувається, ти розумієш? Тому все, кожне слово треба доводити, а не просто читати роздруківки. Я ж кажу ще раз, читати роздруківки – це журналістське розслідування, можливо, непогане. Тому, чи вірю я в те, що вони в стані, чи можуть вони довести? Да, якщо вони будуть працювати професійно, плюс їм же треба під кожну дію, їм же треба показати фінансові проводки, не просто розмови. Сама по собі розмова нічого не підтверджує. Ну, дивись, ми з тобою можемо поговорити про що завгодно.
Ми з тобою можемо пофантазувати і так далі. Але якщо не було дій, а цей склад злочину потребує додаткових дій, а їх не було, то нема складу злочину. Про що б ми з тобою не говорили? Це по-перше. По-друге, цитати про те, що там Єрмак когось призначав, чи через когось, чи не через когось, через феншуй, не через феншуй. Йому це інкримінують в цьому провадженні? Ні. Ну, якщо ви... Ми ще не знаємо. Ні, почекай. Почекай. Це ж, вибач, одна фраза, я тобі віддам слово. Вибач, це ж судове засідання по цьому звинуваченню? Не по-іншому? Навіщо ви обговорюєте якісь... Дивись, але в рамках цього провадження ще 5 людей, що отримали підозри. Ти чув це? Ще раз, друже мій, йому інкримінують питання кооперативу «Династія» і незаконного там збагачення. У мене просте питання. Якщо ви не звинувачуєте його в неправильних призначеннях, навіщо ви це читаєте в суді? Просто щоб споплюжити його імідж? Да, для цього, лише для цього. Чи ви потім якщо б ви порушили кримінальне імідж Єрмака, ну, дивись, дивись, який би у нього не був поганий, чи хороший, чи який завгодно імідж, вони читали якісь речі, які до провадження не мають ніякого відношення. Ну, почекай, хорошо, хай вони ще читали би, з ким він зустрічався із жінок. Ну, яке це має відношення до провадження? Ніякого. Почув тебе, почув. Ти оцінюєш, негативно, да? Можливо, що може бути позитивно? Не так. Я вважаю, що на сьогоднішній день створена система, вона створена достатньо давно, при якій САП НАБУ не хоче, не вміє і не може працювати. Тому він свою роботу підміняє піарними акціями, на кшталт того, що вони зараз проводять. Але якщо говорити в юридичному сенсі, то це все сильно недопрацьовано і не підтверджено доказами. Але є одне маленьке але і одна проблема. На жаль, Вищий антикорупційний суд не є ніяким незалежним новим судом нової генерації, як вони себе називають. Вони є Печерським судом часів Януковича, який готовий від НАБУ САПа приймати всяку біліберду. Я не кажу, що так відбувається завжди, але так відбувається дуже часто. Вони цю біліберду готові приймати, вони готові порушувати закон. Якщо ми перейдемо до справи Тимошенко, Почекай за справою Тимошенко. А я просто, дивись, там... Вибач, ти мені так нагадуєш старий анекдот про студента, який приходить здавати. Я просто нашим глядачам поясню, про що йде мова. Студент приходить здавати екзамен. Да, про воші. Тільки один, про блоху, він вивчив. І він заходить і піднімає... Ні, це... Почекай, я тобі на початку нашого ефіру сказав, що я справу Тимошенко знаю глибоко. І тому... до Єрмака. Ні, почекай. Ми не можемо говорити про... Я не знаю, що відбувалося в справі Єрмака. Але я тобі кажу, що у справі Тимошенко суддю призначили до того, як матеріали справи зайшли в ВАКС. Дивись, по ВАКСу в мене є багато питань. Я тобі поясню. Я робив декілька статей, там і по судді Чорній, і по іншому. Коли у судді знаходять гроші, там 50 тисяч, на яких стоїть мітка хабар, вони вилучаються. І після цього суддя залишається на посаді, ми розуміємо, вона на гачку і вона виконує завдання. Це я розумів. І більше того, після того, як я підняв цю тему, там такий шухер був. І як ти думаєш, що відбулося? Голова їхнього секретаріату, просто щоб не відповідати, забанив мене у Фейсбуці. Це геніальний крок, це просто неймовірний крок. Але далі, я поставив публічно запитання, як можуть судді, які дискредитовані, які самі собі виписують квартири, які попри рішення Верховного суду приймають рішення йти в суд і вибивати собі під час війни збільшення зарплатні навмисно з доплатами, з порушеннями всіх моральних принципів,
Як це може бути? Мені дехто пояснив просто прямим текстом: Слава, поки вони корисні, їх ніхто чіпати не буде. Друже, Це ненормально. Тут я а хочеш, я тобі скажу ще одну річ? Ти просто сказав те, що я хотів сказати, що вони не ідеальні. Вони такі самі, як Печерський суд Але часів там є Януковича. нормальні судді. Там Ні, дивись, в кожному суді є нормальні люди. В кожному органі є нормальні слідчі. В кожному органі є нормальні прокурори. Нема питань. Ми говоримо не про це. Ми говоримо про загальну тенденцію. Просто, на жаль, нормальних слідчих, нормальних прокурорів і нормальних суддів, в тому числі в так званих антикорупційних органах, подавляюча меншість. Тому я сказав, з юридичної точки зору, я вважаю, що ситуація складна. Я вважаю, що да, ми не бачили всі матеріали справи, давайте ми їх побачимо. Те, що я побачив, юридично мене не переконало. Я бачу для захисту можливості захищатися і доводити невинуватість їхнього підзахисного, але мене непокоїть інша тенденція. Мене непокоїть те, що НАБУ свою професійну роботу підміняє піарною, а ВАКС, вибачте за таке сленгове слово, це все готовий схавати. Оце мене непокоїть. І це означає, от я завжди привожу у приклад не справу Тимошенка, а справу Живаго. Кості Живаго, по якому просили екстрадицію із Франції. І коли наші органи звернулися за екстрадицію Живаго із Франції, французький суд написав, що українські правоохоронні органи і суд не забезпечують Живаго базового права на захист. Це вирок для системи. А розслідували справу Живаго НАБУ, а суд, про який йде мова, це ВАКС. От в чому проблема. Я розумію, що люди аплодують, так само, як аплодували інші люди в 37-му році процесам над ворогами народу. Бо вони були пролетарії, і всі інші були вороги народу. Але, на жаль, я, на жаль, на превеликий жаль, бачу мільйон паралелей. Я за те, щоб правоохоронні органи в Україні існували. За те, щоб вони, антикорупційні органи, існували. Я за те, щоб вони ефективно боролися з корупцією, але ефективно і професійно. На жаль, я у них не бачу ні ефективності, ні професіоналізму. Вони працюють в піарній площині. 90% їхньої активності направлені на медіа. Згадайте прес-реліз британської поліції, про який я згадував. Ми не коментуємо, тому що йде слідство. Крапка. Крапка. Оце професійна робота правоохоронного органу. Хочемо жити, як в Британії, отак повинен працювати правоохоронний орган. Ми вже пам'ятаємо, як і... дивись, я ж добре пам'ятаю, як люди аплодували реформі... Ти кажеш, суспільство хоче. Суспільство аплодувало реформі поліції. Тепер плюються, кричать, верещать і так далі. Я з першого дня казав, люди, це не професійна історія, це нас заведе в глухий кут. Нас це завело в глухий кут. Те саме я 8 років говорю про НАБУ і САП. Це нас заведе в глухий кут, тому що не можна йти шляхом справедливості несправедливо, порушуючи закон. Не можна досягати справедливості. Це був такий, вибач, матрос Желізняк, не Ярослав Желізняк, а матрос Желізняк. Караул устав, і він був, до речі, він був керівник Центробанку тоді Радянської Росії. Матрос Желізняк, керівник Центробанку Радянської Росії, тому що їм треба було вигнати старих керівників, бо вони були і не з того політичного класу. Мені оце все, що зараз відбувається, нагадує 1917 рік. Я кажу ще раз, з корупцією треба боротись, я за це, але я не вірю в незалежні антикорупційні органи. Можна мені пояснити, а чому керівник групи детективів НАБУ уже місяць перебуває в Сполучених Штатах? А можна мені... Ти про пана Абакумова? В нього офіційне відрядження. Я ж не проти того, що у нього офіційне відрядження. Що він там робить?
А можна дізнатися, чому наші правоохоронні органи антикорупційні, і про це писало багато ЗМІ, це не є новина, ми не відкриємо нічого нового, а чого вони бігають звітувати в посольства? Можна дізнатися, це незалежні органи? Дивись, я тебе розумію, але я хочу маленько зробити ремарку. Да. Ми не ідеальна країна, на превеликий жаль. Так, ми повинні змінюватись, але пам'ятаєш ти мені колись, коли ми йшли з Парламентської асамблеї Ради Європи до нашого готелю, через парк Оранжері розповідав, що було в історії України момент, коли суди почали чесно судити і припинили брати гроші. Це був початок 2005 року. Правильно. Після Помаранчевої революції. Правильно, після Помаранчевої революції. І ти мені пояснив, що вони чекали, що до них прийдуть і поставлять їм запитання от за все, що вони робили. Ні. Вони боялися того, що буде збудована система, яка буде побудована на правилах, і вони розуміли, що друге питання у них було, що вони розуміли, вони боялися, що вони накосячили, і вони боялися відповідальності. Це абсолютно правда. Але нічого не змінилося, стало ще гірше, тому що вони косячать ще більше. І коли до них приходить НАБУ і САП, як ти в твоєму прикладі по судді, яку ти називав, беруть цього суддю на гачок, і далі цей суддя благословляє все, що приносить НАБУ і САП. Умовно НАБУ і САП. Не грає ролі будь-який правоохоронний орган. Оце проблема величезна. Оце величезна проблема. Дивись, в мене є велика кількість запитань до НАБУ і САП. Від того, чому вони не хочуть займатися справою Баканова, до тим, що вони підписали угоду зі Злочевським. Я вважаю, це взагалі в історії юриспруденції щось неймовірне, бо людина, яка давала хабар за те, щоб закрили його справу, яку взяли на цьому, потім підписує угоду. Тобі по угоді, друже мій, по угодах, я тобі скажу наступне. Почекай, я просто закінчу зараз. Але при всьому цьому, ти пам'ятаєш, є одна історія, ти пам'ятаєш той Портновський з'їзд суддів в Палаці юстиції в квітні 2014 року, коли народ зібрався тоді і хотів лінчувати суддів. Пам'ятаєш цю історію? Я тоді не дав. З хлопцями із правого сектору ми не дали, ми вивели всіх, навіть Лавриновича, ми всіх вивели, дали гарантію, що ніхто їх не буде чіпати, а людям я пояснив, ми не маємо права перетворитися на самоліт. До сьогоднішнього дня багато хто ображений з того, що я не дав помацати оте комісарське тіло. Ми ж розуміємо. Але ще раз, друже, але ж це чистий більшовизм. Так я дивись, ми ж хочемо йти в Європу. Але почекай, я тому і не давав. Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, як це дивно не звучить, що судді з'ясовуються тільки мотивовані страхом. Інше нічого не мотивує. Тобто, не так склалося. Неправда. Дивись, ми про це говоримо зараз. Але давай так, стоп, почекай. Ще раз, як тільки судді чогось бояться, вони починають працювати по закону. Дивись, неправда. Я переконаний в тому, що якби були встановлені жорсткі правила, які, по-перше, у суддів зараз є декілька проблем. По-перше, суддівська система реально недофінансована. Я їх не захищаю, я з ними багато сварюсь і лаюсь, але я стараюся бути об'єктивним. Суддівська система реально недофінансована. Зарплати технічного персоналу в судах, а це люди, на яких припадає величезний обсяг роботи, вона є дуже невелика. Помічники суддів, судові розпорядники – це люди, які отримують абсолютно невеликі гроші. Великі гроші отримують судді найвищих судів, включаючи ВАКС. До речі, по квартирах ти наводив там приклад. Я тобі скажу, що на 39 суддів ВАКС, це в обидвох палатах, 39 суддів, у них 36 службових квартир. На 39 суддів. Тобто майже всі судді отримали службові квартири. Зарплати у суддів найвищих судів близько 250 і вище гривень. Але в судах першої інстанції зарплати значно менші. І ці суди недофінансовані. Але на ці суди припадає найбільший обсяг розгляду справ. Якщо ВАКС розглядає там 200-300 справ в рік,
то суддя першої інстанції, якщо це складний суд, розглядає порядка 2000 справ у рік. Уяви собі навантаження на цю людину. А якщо забезпечити суддям, перше, нормальний стан того, що у нас називається матеріальна база, да? Приміщення, техніка і так далі. Коли суддя за свої гроші купує комп'ютер, уже таких у нас випадків дуже багато. Якщо нам забезпечити це, якщо суддям дати нормальний соціальний пакет, якщо суддям, в тому числі першої інстанції, дати нормальну зарплату, зменшивши, напевно, зарплату суддям вищих інстанцій і піднявши зарплату суддям нижчих інстанцій, дати їм нормальне фінансування, дати їм нормальний пакет, але поставити одну єдину умову. Сказати, хлопці, дивіться, от у нас реально незалежна Вища рада правосуддя. Ми не дивимось, приймаєш ти рішення в користь Офісу Президента, проти Офісу Президента, замість Офісу Президента. Дивись, ти прийняв незаконне рішення, дисциплінарка, з усіма далі питаннями. Якщо невелике порушення, окей, перший раз догана, другий раз порушення, звільнений з посади. От тоді це буде працювати, а не так, що у нас є судді, які виконують забаганки правоохоронних органів, тому що вони висять на гачках. По суті, ізвращаючи цю правоохоронну систему, бо сидить детектив НАБУ і думає, послухай, так це суддя, який у мене висить на гачку. Нафіга я буду працювати? Нафіга я буду шукати докази? Я принесу пусту папку, а вона ж мені, та суддя, про яку ти згадував, вона ж мені винна. Хай заплющить очі і зробить когось винним. Когось зробить злочинцем. Ну, яка різниця? Ну, зробить і зробить. От я проти чого виступаю. Ти розумієш? Зрозумів. Дуже коротке запитання. Міндіча на сьогоднішній день наскільки реально повернути, враховуючи, що договору про екстрадицію з Ізраїлем в нас немає? І він громадянин Ізраїлю. До речі, він сказав про це. Буде йому повернути українське громадянство, щоб на підставі чогось... Дивись, ймовірність, на моє переконання, вкрай мала, але я задам інше питання, яке не задає ніхто. Давай. Скажіть мені, будь ласка, за заявами НАБУ і САП, вони прослуховували Міндіча близько 9 місяців. Так. Питання. Чому? Ну, якщо ви встановили, що є порушення закону, ви прослухали його... Раніше вони не зупинили його... Звісно. Вони чекали, поки Міндіч вкраде 100 мільйонів. Їм треба була велика цифра. Мільярдів, трильйонів. Їм треба була велика цифра, щоб показати свою ефективність, щоб сказати, ми розкрили злочинну групу, нам 100 мільярдів гривень. А може, треба було припинити цю злочинну діяльність? Одразу? Після першої розмови? Якщо вам треба, зафіксуйте другу розмову, окей. І вони би вкрали не 100 мільярдів, а 2 мільйони. І не треба було б цих 100 мільярдів потім шукати, як повертати. Вони ж, вибач, фіг це повернуть. Ці імпотентні набушники. Вони ж це не повернуть. Чого вони сиділи і чекали? Я тобі ще раз кажу, з технічної точки зору, якщо вони засверлилися на звук в квартиру, у мене просте питання, чого не засверлились на відео? А чого не поставили відео на вході в цю квартиру? А чого не поставили відео на вході в цей будинок? Ну, може, не було де це все? Де ця професійна робота? Не було можливостей. Поставити відео на вході в будинок? Так. Ти серйозно, друже? Ти серйозно? Я поставлю відео на вхід у будинок, якщо це треба. Це не буде законно, тому я цього робити не буду. Але технічно я можу це зробити. Підійти в будь-який будинок, вдіти на себе джинси, що я якийсь робітник, наб'ю камеру і поставлю. Ну, це ж, ну послухай, тим більше вони ж це все робили. Уявляєш, завтра всі новинні сайти виходять, будьте обережні, Сергій Власенко ходить по Ні, дивись, ми ж жартуємо і гіперболізуємо, але я кажу ще, вони ж це все робили під НСРД, що заважало їм отримати дозвіл суду на встановлення такої речі, навіть якщо вони технічно не могли засверлитися в квартиру.
Друге питання по Міндічу. Вони ж спочатку розповідали, що ці розмови відбувалися на Грушевського 9А. Чому це було настільки резонансно? Тому що в цьому будинку є квартира президента, яка належить президенту. А чому вони потім інші плівки, які вони записали в іншому місці на Володимирській, видавали під ті самі плівки Міндіча, які ними не є? Вони записані просто в різних місцях. Тож нормально можна було підкласти все це і сказати, що це в одній справі. Ще раз, дивись, нам розповідали, що це плівки Міндіча, де є президент. І чому там є президент? Тому що на Грушевського 9А є квартира у президента, є квартира у Міндіча. Президент приходив до Міндіча в гості, і на тих записах є президент. Потім з'ясувалося, що поки що, принаймні, нема плівок з Грушевського 9А. Не так. Тут не так. На сьогоднішній, отут ти мені зараз скажеш, а ти звідки знаєш? Ну, давай. Добрі люди. Хорошо, знаєш, да. На сьогоднішній день плівки з голосом, який схожий на голос Володимира Олександровича Зеленського, не оприлюднюються, причин не знаю. І, до речі, чи може це взагалі... Ні, давай ми будемо... Чи може це фейкові плівки, чи може ще щось. Так само, до речі, отут найцікавіше, чому досі не оприлюднене відео з династії. Бо якраз це найголовніше. Ще раз, вибач, друже, питання не в голосі президента. Питання в тому, що нас від початку переконували, що ці записи зроблені на Грушевського 9А. І весь резонанс цей почався лише тому, що в цьому будинку є квартира... А ні, резонанс почався через злочинну діяльність Міндіча і їх шоби. Ні. Ну, давай відверто. Ні. Резонанс почався із-за того, що це Міндіч, який людина, яку пов'язували з оточенням президента, раз, і всім говорили, що це розмови на Грушевського 9А, там є квартира президента, там є голос президента і так далі, і так далі. Я ніколи не повірю, що президент був в офісі на Володимирській 20. Ніколи. Я не повірю в це. Давай далі. Дивись, я це зрозумів. Але це, дивись, це маленька маніпуляція, яка викликає низку питань. І всі ці маніпуляції... А ізраїльтяни поставлять ці запитання? Вибач, я не знаю. Я не маю ізраїльського паспорта, я не знаю. Дивись, я теж вже не маю, більше того, з 2007 року, але в мене питання, бо я тобі чесно скажу, знаєш, що я ж був заступником голови групи дружби Україна-Ізраїль. Я спілкуюся з величезною кількістю ізраїльських політиків. І що вони кажуть? Вони кажуть, що нема законних підстав і видача Міндіча можлива тільки як, увага, це дуже важливо, ти повинен зрозуміти, політико-правове рішення. Не правове рішення, а політико-правове рішення. Ну, дивись, я не знаю жодного, мені невідомий, я не кажу, що я знаю все, але мені невідомий жоден випадок, коли держава Ізраїль видавала власного громадянина третій державі. Я тобі можу розказати, такі приклади є. Це Німеччина, це Сполучені Штати, третю країну, я не буду казати, не пам'ятаю, це теж злочинець був, не економічний, до речі, теж видали. Тому є такі приклади. Але я не сперечаюсь, бо я не знаю цього. Я це перевіряв, але зі всіма цими країнами є договір про екстрадицію. У нас його немає. Це перше, і я не можу зрозуміти, чому президент досі не ініціював цього закону, бо я вважаю, що він першим повинен стояти. Дивись, друже. Екстрадиція – це лише одна із форм міжнародного співробітництва правоохоронних органів. Я знаю. Скажи мені, будь ласка, що заважає набушникам разом з сапівцями, бо вони ж вдвох їздять, злітати туди і запросити Міндіча в посольство, щоб опитати. Або, дивись, він же не сумасшедший, щоб заходити на українську територію, де його арештують. А що ж не станеться? Де його арештують. Але нічого не заважає їм звернутися до ізраїльських правоохоронних органів із відповідним запитом і клопотанням про проведення слідчих дій міжнародних. Я не знаю, що їм заважає. Я не знаю, що їм заважає по-іншому якось відреагувати. Але вони ж цим не займаються. Це питання, тому що, ти знаєш, тут є стара історія, мені просто та людина, з якою я консультувався, це доволі високий
високопосадовий чиновник юридичної структури Ізраїля, і він каже, що ти знаєш, ну він сам виходить з Радянського Союзу, у нас старі відносини, він каже, це нагадує старий анекдот. Я говорю, який? Коли єврей сидить в синагозі і молиться, і каже, Боже, дай мені виграти лотерейку, дай мені виграти лотерейку. Ну, Боже, я всю життя молюся, кашерне тільки їм, завжди виконую шабат, кожного ранку Шма Ісраїль читаю, дай мені виграти один раз лотерейку. Ангел підходить до Бога і каже, Боже, слушай, ну він правоверний єврей. Так. Він все виконує всі заповіді. Так, дайте йому виграти ту лотерейку. Говорить, я готовий, тільки хай він купить ту лотерейку. І я кажу, ти хочеш сказати, що вони говорять, так, та хай вони почнуть. Да, абсолютно. Речі, Але дивись. Вибач, я про це написав допис, виклав його і написав, що якщо НАБУ і САП хочуть допомоги, я їх поєднаю вперед. Але, друже, але я тобі ще раз кажу, вони це робити не вміють. І це чергове, їм легше провести тут прес-конференцію, їм легше відправити у відрядження ткача, який буде бігати за Міндічем, просити якісь інтерв'ю. Це не вони відправляють, це українська правда, давай відверто. Дивись, я ж не проти, але те, що ткач з ними пов'язаний, для мене це аксіома. Переходимо до нової теми. Чи він частину роботи робить для них? Не знаю. Я зрозумів. Не отримуємо ми найближчим часом Міндіча через те, що дехто не робить свою справу. Чому? Треба купити лотерейку, все правильно. Так, і тут питання, тому що і дехто не хоче підіймати всю справу по Баканову, а також хтось підписався з Злочевським. Запитань дуже багато. До речі, є ще декілька питань, коли, наприклад, один заступник генпрокурора, по якому навіть НАЗК вже рішення прийняло, що в нього є незаконне збагачення, і щось по ньому нічого не рухається в НАБУ і САП. Теж багато запитань. Але, повертаючись до цих всіх резонансних справ, ми переходимо до тої справи, яку ти дуже добре знаєш. І тут я хочу спочатку звернутися до наших глядачів. Друзі, ви додивилися сюди, будь ласка, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Напишіть, звідки ви дивитесь, що ви думаєте, і взагалі прокоментуйте і підтримуйте канал. Дякую вам. Сергію, знову, коли ми йшли з тобою через той самий парк оранжерів готель, ввечері, я дуже добре пам'ятаю, ти мені розповів таку або байку, або реальність, що у Юлії Володимирівни Тимошенко є два блокноти. Червоний і синій. Я взагалі не розумію, про що ти говориш. Ти мені розказав про це. Ні, друже, ні. Ще раз, я не розумію, про що ти говориш, вибачай. Не розумію, о чому ти говориш. Ні. Гаразд, домовились. Я чесно тобі, не дивись, це не гра, я не роблю спробу тобі. Ти можеш розказати цю історію, але я тобі точно... Що в один блокнот вона записує тих, хто вороги, а в інший... Та ні, ти що смієшся? Це дурня, по-моєму. Та я, Борислава, я тебе благаю. Давай, це щось з пам'яттю твоєї стало. Це бред сивої кобили. Скажи мені, будь ласка, після того, що зараз розпочалася справа, як ти її оцінюєш? ЮВТ отримує вирок, чи вона буде судитися з НАБУ? Ні, дивись, по-перше... Давай. До речі, давай я повернуся до одного моменту, який ми з тобою пропустили, коли ти почав говорити про угоди. А я хотів відкоментувати. Я хочу відкоментувати угоди. Давай. Дивись, і ми перейдемо до моєї улюбленої справи Тимошенко. Дивись, по угодах. За останні два роки кількість угод, які укладають фігуранти справ НАБУ, збільшилася, за моїми даними, від 13 до близько 70%. Тобто 70% проваджень закривається по угодах. Як це виглядає? НАБУ таким піарним способом порушує провадження, знищує репутацію людини, частково руйнує бізнес, тому що, зрозуміло, хто буде укладати угоди з компанією людини, яка фігурант справ НАБУ. Да? Це триває близько рік, 2-3. Потім вони приходять до людини і кажуть, дивись, ми, скоріш за все, не зможемо дорозслідувати, але ми тебе не відпустимо, тому давай зробимо так. Давай ти підпишеш угоду, ти будеш формально засуджений, ми собі поставимо плюсик, що ти засуджений, якісь гроші даш на ЗСУ,
Але у тебе закінчиться оцей кошмар, який у тебе триває 3, 4, 5, 7 років. І ти будеш вільною людиною, термін буде у тебе там умовний, ну будеш вважатися засудженим за корупційний злочин, що тобі, там, яка тобі різниця? Йди собі далі, займайся бізнесом. І у них за рахунок, і зрозуміло, що багато людей, які просто яким уже не вистачає сил боротися з тим безпреділом, який щодо них застосовується. Вони кажуть, ну окей, ну вас до біса, давайте я підпишу вам, скільки там вам треба, мені краще сплатити, ніж я буду витрачати на адвокатів, на експертизи, на боротьбу, у мене не працює бізнес, від мене пішла дружина, бо я постійно в стресі, і так далі, і так далі, і так далі. Отак вони збільшують кількість своїх угод. І вишенька на торті, у них майже всі угоди засекречені, включаючи угоди, які ти згадував. Оце по угодах. Тепер по справі Тимошенка. Ми отримували від різних сигнали, а давайте на угоду. Ніякої угоди не буде. Це перша історія. Історія друга. Юридично у них проти Тимошенко нічого немає. Єдиний доказ, який вони мають, це оцю плівку, яку Тимошенко одразу назвала сфальшованою, змонтованою. Ми провели експертизу тих записів, які вони виклали у себе на сайті, і експерти сказали, що ці записи змонтовані. Ми почали, ну не ми, захист Тимошенко, я кажу ми, бо як команда, да? Я не приймаю участі в захисті Тимошенка, я не займаюся захистом Тимошенка, я не маю ніякої дотичності до захисту Тимошенка. Деколи Юлія Володимирівна мене питає моєї думки про певні речі. Єдине, що я після того, як по 290 були відкриті матеріали провадження стороні захисту, я мав можливість з цими матеріалами ознайомитись. Ну, принаймні, частково. Я не прочитав все, але частково базові документи я прочитав. Будь ласка, маленьке уточнення. Але ж там є й свідок. Зараз ми до свідка прийдемо. Поїхали. Зараз ми до свідка прийдемо. Справа проти Тимошенко була порушена 27 листопада 2025 року. І вона була порушена в зв'язку із тим, що інший народний депутат, не Тимошенко, інший народний депутат організував злочинне угруповання, в яке увійшло іще 4 народних депутата, 3 інших і Тимошенко. І оце угруповання збиралося корумпувати народних депутатів, запропонувавши їм по $15 тисяч кожну. Оце фабула була. Причому справу вніс в ЄРДР Генеральний прокурор без будь-яких доказів, лише на підставі доповідної записки керівника САП Клименка. Записка на 1,5 сторінки, із яких одна сторінка – це опис парламенту, Тимошенко, хто вона така і так далі. Один маленький абзац. 4 народних депутати під керівництвом іншого народного депутата, не Тимошенко, от організували таке злочинне угруповання. За станом на сьогодні захист Тимошенко має показання от решти 4 народних депутатів, що вони з Тимошенко не знайомі. Ну, ти як депутат парламенту розумієш, що ти ж не знав всіх 450, які є в залі. Да, ти візуально знаєш, хто це, але ти з людиною не знайомий, ти з нею можеш не спілкуватися, ти можеш з нею не говорити, ти знаєш, хто це. Пане Сергію, вибач, але це маячня. Давай відверто. Я знайомий був зі всіма знаковими депутатами Верховної Ради. Ні, ключове слово знаковим. Тимошенко не є. Та послухай, депутатом. Послухай, я тобі кажу, я був депутатом парламенту одночасно з народним депутатом України Януковичем. Я його ніколи в житті не бачив. Я не то, що з ним не знайомий. Я не про це, почекай. Як може бути в парламенті і не знати так ти знаєш, що така... Ні, дивись. Ми вкладаємо з тобою різні
Ну, дивись, я знав, що є у нас в парламенті, от в твоїй каденції, 8-й, є депутат Гаврилюк. Ну, Козак Гаврилюк. Ну, я з ним знайомий теж. А я з ним не знайомий. Я з ним ніколи в житті не розмовляв. Ну, отак от. Ніколи. Там десь, може, в якійсь загальній Це кучі. тому, що це тому, що ти не екстраверт. Согласен. Согласен. Але я кажу я ще раз. знайомий був з переважною більшістю А я депутатів. тобі кажу, що 4 депутати, яких звинувачували в одній групі з Тимошенко, написали: перше, у нас нема телефону Тимошенка, раз. Ми з нею в парламенті не спілкувалися, 2. Ми з нею не зустрічалися поза парламентом, 3. Ми не обмінювалися ні через кого ніякою інформацією. Тобто ми з нею не знайомі в широкому сенсі. Да, ми знаємо, що є Юлія Володимирівна, вона відомий політик, ми її бачимо, ми, може, навіть фотографувалися в якихось загальних фотографіях, але ми з нею не знайомі. Ми не є людьми, які спілкуються. Окей. І все одне вони свідчать і їх... Ні, вони свідчать про те, що вони її не знають. Але на плівках їх голоси є? Нема. Гаразд. А тоді які вони свідки? Ніякі. Щось я не зрозумів взагалі нічого. Я теж не зрозумів, як можна було порушити кримінальну справу по організованому злочинному угрупованню тих людей, які не знайомі між собою. Гроші, які були в пакеті Нової почти. Давай я далі тобі розкажу. Ну, хоч це Тимошенко, скажи мені. Що? Гроші, хоч Тимошенко. Гроші належать Юлії Володимирівні. Але зверни увагу, їй інкримінують, що вона нібито мала передати $30 000. У неї в цей день було 46 500. Це бонус. Ну, послухай, бляха-муха, це ж юридичні речі. Ну, ви ж її навіть не запитали, навіщо ти возила з собою 46 000 грошей. Гаразд. Дивлячись на цю ситуацію, доказову базу я зрозумів. І зверни увагу. Вибач. На чому ґрунтується звинувачення? Поясни мені тоді. Бо звинувачення ґрунтуються на нібито записі, який зробив Капитін. Це інший народний депутат, який до неї сам прийшов. Так. Він до неї прийшов, а не Тимошенко до нього прийшла. Він зробив запис. Що потім з цим у них була розмова, і Тимошенко цього не заперечує. І Тимошенко не заперечує того, що вони обговорювали співпрацю. Але це робота політиків в парламенті набирати сторонників. Тимошенко заперечує одне, що вона пропонувала йому гроші за це. Жодного слова про гроші на записах нема. Далі, коли закінчилось слідство, ми кажемо: хлопці, дайте нам цей запис, щоб ми провели експертизу. Вони кажуть: а ми вам не віддамо запис. Ми кажемо: почекайте, а де ж, як? Ми стверджуємо, що запис сфальшований. У нас є експертиза тих уривків, які ви опублікували, і нам експерти сказали, що це фальшивка. Ми кажемо: дайте весь запис, щоб захист провів експертизу. А вони кажуть: а ми не віддамо. Ми кажемо: а як це так може бути? Як так може бути? Ви стверджуєте, що це її голос? А у вас є офіційна відповідь, що вони відмовляють вам в наданні цієї записи? Звісно. Так вони про це публічно говорять. Вони публічно сказав Кривонос: ми їм передали копію. Копію ви отримали. Да. Але коли ми приходимо в експертну установу, експертна установа каже: ми по копіях експертизи не робимо, дайте оригінал. Дайте оригінал. Я не впевнений, що оригінал взагалі комусь дають, я чесно кажу тобі. Ще раз, це відкриття матеріалів на стадії 290. Вони зобов'язані це зробити, друже. Я розумію, просто тоді може разом проходити. Дивись, я не можу нічого сказати. Єдине запитання, яке з цього всього виходить. Я просто говорив з деякими, скажімо так, навколо антикорупційними особами, і вони впевнені, що перемога в них. Вони впевнені, що це Дивись, вони можуть бути... в якому є 100%, я повторяю, це не мої слова, 100% доказова база. Дивись, це, напевно, тобі говорили ті самі люди, які забули скласти протокол обшуку мого кабінету. Цей обшук відбувався в той самий день, коли вони прийшли до Тимошенка.
Ну, напевно, ці люди можуть сказати, у нас 100% доказова база. Ми тут забули написати, ми базовий доказ вам не передамо, щоб ви не могли зробити свою експертизу, це ми вам не дамо, а це ми вам дамо. Ну, зрозуміло, що якщо людину бити дубиною по голові, ну, звісно, може казати, що зі 100% ймовірністю ця людина потрапить в кому. Звісно. Але я кажу ще раз, Тимошенко заявила, що це фальшивка. Дайте, ми закликали взагалі до іншого. Ми закликали до того, щоб провести незалежну міжнародну експертизу цих записів. Ну, цього запису. Давайте, ми за. Ми впевнені, що це фальшивка. Зрозуміло, що якщо в серцевину справи ти кладеш фальшивку, ну, так само, якщо ти, припустимо, знайшов ніж на місці вбивства, ніж, яким вбили людину, наліпив туди відбитки пальців Борислава Берези і кажеш, у мене 100% ймовірність, що це Береза вбив, бо там його відбитки пальців. Береза каже, дайте мені ніж, я хочу експертизу провести. А тобі кажуть, ні, ми тобі не дамо, бо це не дамо. Бо це наша експертиза. Знаєш, я тобі хочу сказати, чому одразу Борислав Береза. Але якщо без всяких жартів, ну дійсно фальсифікація зустрічається в різних правопохоронних органах. І, до речі, мені колись одна людина з дуже високої посади сказала, якщо не закриєш рота, то в тебе знайдуть або кіло наркотиків, або дві скриньки гранат, Але дивись, або небіжчика в автівці. Да. Я кажу, так ви ж не доведете. Так ми знайдемо. А далі ти будеш доводити, що ти не винуватий. Абсолютно правильно. Але так, дивись, але своїм людям, які тобі сказали про 100%, їм треба задати питання просте і логічне. Хлопці, якщо ви впевнені в доказах, якщо ви впевнені, що запис не сфальшований, якщо ви впевнені, що Копитін не був провокатор, бо якщо він був провокатор, навіть якщо Тимошенко говорила про гроші, немає складу злочину. Немає, бо провокація хабаря заборонена у нас. Заборонена законом. Якщо про добре пам'ятаю цю норму і добре пам'ятаю, що як до провокації ставиться Європейський суд з прав людини. Але я ще раз підкреслю, на жаль, проблема полягає в іншому. І це показало засідання, коли засідання проводили слідчі судді, ну, на стадії досудового розслідування, коли просилися різні дозволи у суда, коли приймалося рішення про міру запобіжного заходу. На жаль, Вищий антикорупційний суд не є неупередженим, чесним судом. Ми про це говорили, але я тобі скажу, я ще раз кажу, справа на суддю Дубаса була розписана до того, як матеріали справи зайшли в суд. Ти знаєш, ти дуже скептично ставишся взагалі до всіх цих справ. Ще раз, друже, не може бути розписана справа ні на кого, якщо матеріалів нема в суді. Я розумію це, я не про цю справу. Я просто дивлюся на перспективи. З Єрмаком, ну ти не дуже віриш, з Міндічем, тут і я не дуже вірю, тому що не бачу рухів, щоб його дістали. А з Тимошенко, ти кажеш, справа з доказами. Ну, тоді в мене запитання. Гаразд, а Кісель, справа з Кісельом, вона дуже схожа з справою. Я не знайомий зі справою Кіселя, не можу. Взагалі, так? Да? Я не знайомий з матеріалами. Але я тобі кажу, дивись, проблема ж не в цьому. Проблема не в тому, проблема ж в абсолютно іншому. Проблема в тому, чи є у нас професійні правоохоронні органи, чи вони скоріше займаються піаром і скоріше працюють в медійній сфері і підміняють свою професійну роботу медійною активністю. От в цьому проблема ключова. В цьому ключова проблема. І якщо професійна робота підміняється медійною активністю, це означає, що замість доказів вони проводять прес-конференції. Замість інших доказів вони зливають якісь роздруковки. Замість інших доказів вони роблять якісь інші дії в публічній площині. Замість інших доказів вони їздять по посольствах і розповідають, які вони молодці. Ну, розумієш? От в цьому проблема. І це означає, що ми ніколи не збудуємо правову державу. Так, людина, яка винна
І тим більше винна в корупційних правопорушеннях повинна нести відповідальність. Але ця людина повинна мати право на захист. Ця людина повинна мати можливість довести доказами свою невинуватість. І, до речі, я звертаю тут увагу, що за законом прокурори і слідчі зобов'язані збирати не лише докази винуватості, а й докази невинуватості особи. Вони зобов'язані це збирати. І якщо у справі Тимошенко, ВАКС, слідчий суддя ВАКС прийняв рішення, що цих 4 депутатів треба допитати на стадії досудового розслідування, щоб з'ясувати, чи законно було порушено кримінальне провадження проти Тимошенка, а слідчий сказав, я цього робити не буду. Як це називається? Друзі, ну давайте тоді напишіть зараз в коментарях, щоб підсумок підвести, як ви взагалі зараз ставите до цієї історії. Чи переконав вас пан Сергій Власенко в тому, що, на жаль, у нас є рух і нема результату, і всі ці справи можуть не отримати вироки. Хоча, до речі, ти знаєш, я тобі хочу сказати, тут же питання дійсно в доказовій базі. І якщо нема доказової бази, я згадую, як мені, до речі, Володі Ар'єву, коли ми приїхали на наш комітет ПАРЄ, який проходив в Лондоні, прокурор, лондонський королівський прокурор казав, що ми, якщо не можемо довести справу, ми займаємось іншою, щоб не витрачати ресурси, час і можливості. І сподіваємось зібрати наступну справу. Поки нема гарантії, ми до суду не йдемо. І тоді я запитав, а який відсоток у вас перемог? Він щось сказав там, ну як в нас, що у нас 97%, він там що було 60%, щось таке. Але це теж, до речі, цікаво. Але знову таки, але зверни увагу на проблему. Скільки справ у нас в Україні закрито на стадії досудового розслідування в зв'язку з недоведеністю? 0! Вони всі, слідчі, бояться закривати, навіть розуміючи, що нема доказів винуватості особи, вони бояться закривати справи, тому що вони бояться громадського осуду, що люди вийдуть і скажуть, ви відпускаєте корупціонерів. Але це шизофренія, коли у нас на вході в кримінальне провадження діє стаття 214, яка пише, що будь-яка заява повинна бути внесена в ЄРДР. А закритих справ майже немає. Ну ти уявляєш собі потік оцих справ, які висять в цих правоохоронних органах, обліковуються за ними, вони, бідні, петляють. Ну, я, припустимо, знаю, у них є багато способів, як з цим петляти. Ну, є справи, де вони точно знають, де люди От вони справу Міндіча зараз зупинили. В зв'язку з чим? В зв'язку з запитом на міжнародну правову допомогу? Чи в зв'язку із тим, що вони нібито не знають, де він перебуває? Почекай, що значить зупинили? Я про це нічого. Ну, вони її, може, зупинили, може ні, але я точно знаю, що є інша справа. Є справа Сергія Бондарчука, яка знаходиться уже 10 років на розгляді в НАБУ. 10 років! Що це за справа? Справа Сергія Бондарчука. Сергій Бондарчук – це колишній керівник Укрспецекспорту. Так от, справа зупинена в зв'язку з тим, що вони нібито не знають, де він перебуває. Він отримав в Великій Британії політичний притулок. Він звідти їм пише, я готовий бути допитаним, я готовий бути, там, я не знаю, дати свідчення, я вважаю, що справа проти мене сфальшована. Вони розуміють, що справа сфальшована, я це знаю із джерел в правоохоронних органах. Але ніхто справу не закриває, бо вони бояться. Оце проблема величезна, ти розумієш? Коли на вході у нас відкритий... Чого вони бояться? Вони бояться громадянського осуду. Вони ж хочуть бути борцями з корупціями. Вони ж хочуть бути борцями з корупцією. Ну чому? Вони вже підписали умову? Ні, але це угода. Це угода. Почекай. По угоді Злочевський визнав свою вину. Злочевський вважається кримінально караним злочинцем. Ага. І вони кажуть, ну ми ж розкрили. Жодна людина по тому хабарю не отримала посадку. Жодна. Ще раз, почекай, це ж дві різні речі. Посадка
і визнання людини винною. Я розумію, але номінально. Але вибач, Він але покараний номінально. Це ж те Почекай, саме випадок, коли почекай, номінально його покарали, друже, але зараз він мандрує по друже, всьому світу. Він Друже, в їхній статистиці він покараний. Вони живуть статистикою. В їхній статистиці він покараний. Ще раз я тобі підкреслю. Кількість угод зросла з 13% до 70%. Тому що по всіх цих угодах люди у них покарані. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, як ви вважаєте, чи закінчаться вироками судові ці гучні справи? Дивись, можливо, а я би задав інше питання. Ну, давай. Дивись, справа Тимошенка, яку розпочав Янукович, яка була від самого початку політично мотивованою, теж закінчилася вироком. Але потім цей вирок було не визнано ані Європейським судом з прав людини, ані Європейською світовою спільнотою. От я би задав питання таке. Чи витримає український вирок, навіть якщо він буде, експертизу Європейським судом з прав людини? Оце питання. Ти допускаєш вирок? Дивись, я ж сказав тобі, ВАКС – це не незалежний суд. Можливо, і будуть вироки. Але чи вони пройдуть експертизу Європейського суду? Чи там буде написано, що всі ці фігуранти не мали можливість себе захистити в суді? Ну що ж, давай подивимось. Час покаже. А я тобі хочу подякувати за цю дискусію. До речі, таку емоційну. Я не часто бачив тебе таким емоційним. Зачепив, мені це подобається, вдалося. І я дякую тобі, що ти витратив час, щоб пояснити багато питань, які дійсно час пояснювати. Час відходити від популізму і повертатися до цивілізованої держави. До речі, ми ж крокуємо в Європу, як ти вважаєш? Ні, ну да, звичайно, але єдине, що це дуже красиве гасло, А що таке крокувати до Європи? Але давайте розберемося, що таке крокувати до... Ну, ти знаєш, от мої, так би мовити, спілкування з моїми друзями, а й знайомими говорять про те, що от у багатьох уява така, що от я буду собі лежати на дивані, буду робити свою роботу так само, як її роблю зараз, буду отримувати таку саму зарплату, але єдине, що не в гривнях, а в євро. І оце шлях в Європу. Ні. Насправді ні. Насправді Європейський Союз – це про цінності. Європейський Союз – це про повагу до думки іншого. От, сьогодні ми багато сперечалися, але ми сперечалися з повагою один до одного. Ми робили спробу вислухати аргументи, надати відповідь. І це можливість чути того, з ким ти не згідний. Оце дуже важлива історія, чого, на жаль, у нас поки що сьогодні дуже мало. Шлях в ЄС – це коли у нас правоохоронні органи професійні, от такі, як в Британії. Вибачте, у нас іде розслідування, ми не можемо цього коментувати. Оце підхід європейський. Коли суд реально незалежний, реально. Не так, як казав Борислав, що суддя взяла хабар, її впіймали на хабарі, а далі її шантажують цією справою, і вона, заплющивши очі, виносить якісь рішення. Я не знаю, чи так було в тому прикладі, який навів Борислав, але так часто буває, повірте мені. І не лише в судах нижчої інстанції, і в судах найвищої інстанції. Згадайте, у справі Князєва НАБУ і САП говорили про 13 суддів Великої Палати. Куди До речі, обшуки були проведені. Вилучені гроші. Куди ділися обвинувачення? А може ці судді зараз агенти НАБУ? Ну це ж шизофренія. А може вони зараз розглядають як касаційна інстанція антикорупційні справи на користь НАБУ? Я ж не знаю цього. Ну подивимось. Але шлях в ЄС – це про інше. Шлях в ЄС про те, що ми повинні, знаєте, я коли від деяких колег чую, треба всіх розстріляти, це деякі колеги з парламенту говорять, я хочу нагадати, що в Європейському Союзі нема смертної кари. В Європейському Союзі судить не суспільство, а суди, чесні суди судять, в незалежності від того, які уподобання у суспільства. І оце шлях до європейського. Якщо ми туди прийдемо, окей. Бо поки що, мені здається, що ми сімімільними кроками йдемо в якийсь 1937 рік. Коли всі аплодують вирокам, які оголосив товариш Ульріх за наслідками виступів товариша Вишинського проти ворогів народу. І вся країна аплодувала тоді.
А половина країни писала доноси. Я не Просто хочу туди питання в повертатись. іншому. Багато хто вважає, що він буде на місці товариша Ягоди або Єжова. До речі, один замінив іншого, а потім на заміну їм прийшов товариш Берія. І Да. варто вивчити, Якого теж розстріляли в 53-му. Да. але вже Абсолютно. після смерті Сталіна і Не грає ролі. Не грає Але ролі. я до чого? Що коли нема законності, то ти аплодуєш тільки тоді, коли когось підіймають на ешафот, але не забувай, завжди можуть підняти тебе. І тебе. І тоді овації зміняться на волання, а мене за що? І це найстрашніша ситуація. Сергію, дякую тобі за сьогоднішнє спілкування, дякую за відповіді і до нових зустрічей. Па-па. Да, давай, пока-пока. Друзі, я думаю, що сьогоднішній ефір був доволі таким цікавим для вас, але сподіваюся, що і корисним. Ви багато чого почули, багато що дізналися. Далі працюйте з інформацією. Використовуючи критичне мислення і вміння аналізувати, ви будете розбиратися, по-перше, як отримати максимальний позитив для держави і суспільства, як мінімізувати негатив і куди йде країна. Тримаємось разом, допомагаємо ЗСУ і пам'ятаємо, що ЗСУ – головна сила, єдина сила, яка є запорукою того, що Україна майбутнє. Тож, донатимо на ЗСУ, приєднуємо ЗСУ і підтримуємо ЗСУ, щоб все було України, і у України було гідне майбутнє. Дякую вам.